добре, показуй мені свої чари, тільки штани не знімай. І їх вікна реально виходять на оце от озеро зачароване, що біля Хогвартсу. Цілодобові аніме-мультики з тентаклями від великого кальмара, якщо ви зрозуміли, про що я. О, Драко, це ти? Це Драко дивиться на плакати з собою. One of the four founders of Hogwarts. То ти зможеш відкрити мою таємну кімнату? I know you told your friend you're not okay. І так, всім привіт! Сьогодні я починаю серію своїх відосів по Hogwarts Legacy. Ну що, поїхали? Ось тут я вже створила персонажа і пройшла оцей етап з навчанням. І зараз я буду шукати, де увімкнути звук, бо я його вимкнула і я тепер трошки хизи. Так. Щоб ви розуміли, з мене такий задрот, як соплохвоста балерина. Я, навіть не знала, що оця така скобочка, це означає пробіл. А можна мені в меню? Будь ласка! Escape. Ну ж бо. Вчора це працювало. Давайте. Так! Тут прикол в тому, що на деяких етапах гри воно тупо не пускає тебе в меню. Так, я хочу... І так, зараз покажу, що в нас вже є. У нас є отакий персонажик, точніше персонажка. Щось її трошки попаяло, я ніби покращила ефекти, стало ніби погіршення. Але нехай. Вона у нас обрана. Ну, куди ж без цього, Гаррі Поттер все-таки. Події тут розгортаються десь за 150 років до оригінальної історії, до того, як Гаррі потрапив до школи магії та чаклунства. Наша персонажка вміє бачити якісь особливі силуети магії, якісь там світяться їй вогники постійно. Вона у нас слизеринка. І зараз ми будемо з вами досліджувати гостинну слизерину. Ну що, пішли? Ось воно нас кудись веде. Так, підпалити чемодан не вийде. Чемодан сусідки. А жаль. Так. Це все, звісно, добре, що там якісь квести, але я хочу роздивитися, як виглядають факультетські спальні. Я нібито покращила ефекти, чому вони стали гірші, я не розумію. О, зацініть. Тут на стіні плакат якогось дядька квідочиста. Досить прикольний. В такому цікавому стилі, трошки схожий на когось з родини Мелфоїв, бо біле волосся. Найдіть свою гостинну, а я ж так ніби в ній. А, стоп, це спальня, а гостинна вона, перед спальнею. Блін, дуже прикольно. Окей. Пішли шукати наш вхід до гостинної. Я забула, як це буде на людській. Так, я все перевірила, звук пишеться нормально. Єдине, що в мене починає сповзати ота штука з факультетами. Але фіг з нею. I suppose some introductions are in order. Ох, блядь, інтроверту мені зараз перехрестився сатанинським хрестом, якщо такий є. Що це ви вже про мене пліткуєте, бічс? Так, я така. Нам вже сказали, що треба повертатись. Це вона вже молиться, щоб я її не вбивала? А як представитися? Підійти до них чи що? Що ти заслужив? А, це я не з ними маю пустити? Он якісь точки. О, я так вживу квест проходила, там теж треба було до людей в мантіях дойобуватись. F поговорити. Я іноді забуваю деякі кнопки на клаві. You're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Figgs who merely joined us for the ride. А ще він здох. Impressive. Dreadful way to go, poor fellow.
Вибачте. Glad you and Fig are all right. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? А чого It's це all тебе still a так bit of a blur, хвилює? to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Я тебе запам'ятала, чувак. Що ти читав? Це знаєш, як дойобко звучить. It was nice meeting you, Sebastian. I'll let you get back to your book. Nice meeting you too. А може Good треба luck було today. запитати, що він читав? Ну окей, хер з ним. А більше ми з ним попотіти не можемо, а жаль. Я думала, воно все одно змусить його запитати, що він там читав. Блін, прикольно, цікаво, це якось впливає на події? Might want to think that again. Ладно, окей, пішли спочатку з ними знайомитись. Так, привіт. Ей, давай попуздимо. Ugh, not going to move there, are you? Шахи! Watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. Нова Герміона. Вона в мене You вже should have listened бісить. to me. Ah, I know Реально who бісить. you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Так, це я. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. Застри I'm мовчки! Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. Так, My у нас skills би on a був broom час are з'їбатися, legendary. поки дракон би тебе жер. Блять, а якось ці взаємини, вони на щось вплинуть? Чому в мене мишка не працює? Працює? We handled it, and I think you're underestimating the nature of a dragon. A broom would have been kindling. Все, персонажка Not the буде way I біч. fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kogawa ever could. Speaking of which, Kogawa. I'd like to get in some time on my broom before classes. А, це, мабуть, якийсь чел, який там всякі фінти повигадував. Давайте Do you have a пробувати. lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Підглядаєш чужі спальні через вікна? Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Трошки підбільшує, але, ну, типу, не знаю, може ще й подружимось. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Але це будуть такі взаємопідколки. Дуже всраті. Ну нічого, мені подобається. Так, скажіть мені, будь ласка, де останній поц, куди він дій? Ага. І все-таки я хочу потикати в цей глобус. А, його просто можна крутити? Не знаю, мені все одно подобається. Єдине, що я так усе тикаю, думаю, що з чогось з цього має випасти лут, а він не випадає. Яка ваза. До речі, так, щоб ви знали, спальня Слизерина описується як місце, схоже на затонулий корабель або підводний корабель. І їх вікна реально виходять на оце от озеро зачароване, що біля Хогвартсу. Тобто ви реально можете там побачити русалку, Гріндлоу, морського чорта, або ще якихось інших жителів. Можливо, навіть у слизеринців там цілодобові аніме-мультики з тентаклями від великого кальмара, якщо ви зрозуміли, про що я. Dungeon Master. Ну що, пішли представлятися. Я, до речі, реально мріяла побачити ці вікна, але вони такі простенькі. Там навіть вікна спальні мали виходити на якийсь такий вид озера. І можна було це ще крутіше обіграти. Ну нехай. Хай буде F. I think I heard one. У нього погляд дохлої риби, до речі. Подивіться. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new fifth. Блять, він походу сліпий, а я його вже не політкоректно обізвала. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival.
Або йому, як і мені, просто не подобається дивитись людям в очі. Да, люблю привлікати. Ага. Тут ми маємо вибрати, чи було це все жахливо. Ну, окей. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. Типу, хоча б у віртуальному житті я спробую виховати з свого альтер-ега нетерпілу. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. А жаль, мені It is якраз fun to потрібна play along, русалка. though. Been known На to keep some first інгредієнти. years on the lookout for hours. Давайте ще про Were Слизерин. you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. То ти зможеш Not something відкрити I'm мою especially таємну proud of. кімнату? He was obsessed Deep, dark fantasies. with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. А це, значить, у нас мямля і терпіла, я зрозуміла. Хоча, не знаю, мені здається, що це буде якраз про тихий омут і про тих ще морських чортів Гріндлоу, які в ньому водяться. Не знаю, Поц трошки підозрілий, але мені, в принципі, зайшло з ним спілкуватися. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be Навіть a більше, ніж з stranger. попередньою біч. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Я все ще волаю з професора Візлі, так ніби Герміона там вчиться тут. Я ще раз хочу цю штуку пнути. Все, пішли далі. І ще оцю штуку. Це що, Снейп стоїть? Здалося. Так, F. Воно просто все крутиться, і це все одно прикольно, нічого не знаю. Сєва, це ти! Сєва, ти живий! Ні, здається, це не Сєва. Коротше, а я правильно взагалі? А, ніби правильно, дивіться. Яке воно все красиво. Подивіться на оці от гобелени, які ось там от попереду, на велику статую. Я сподіваюсь, ми туди ще дійдемо. Так, пофіг на квест. Просто зацініть, яке воно масштабне на ці оленячі роги. Яке воно гарне все. I'm convinced I'm the only one in the dormitory who doesn't snore, especially the sleeping drop. Так, ну без мемів не обійшлося. Блін, я хочу тут просто полазити, але я думаю, воно і так нас поведе по коридорам, і деякі закриті. Тому давайте підемо по квесту. О, Драко, це ти? Це Драко дивиться на плакати з собою. До речі, якісь нагороди висять, дошка оголошень. Це, мабуть, квідичний... Ні, квідичні матчі відмінили. То, можливо, якийсь квідичист. Подивіться, русалка. Блін, а тут з цього боку ще теж якийсь Нептунчик. Ой. Здається, ми трошки пропалили плакат, єдине, що воно відновлюється. І той, що, знаєте, так дивиться, ой, що це воно таке? Що це тут кастують? Так, а куди я мала прийти? Я загубилась, вибачте. Ой. А, це типу сходи зачаровані, трошки ламаються, чи що? Так. А он який гобелен з затонувшим кораблем. Там воно ще рибки плавають. Так, я буду тут все оглядати, бо, блін, не кожний день у своєму житті потрапляєш в Хогвартс. Ось тут, до речі, цей підводний кальмар. Якийсь жар-корабель, хоча він нібито мав бути мирним. Ще якась підводна хірота. Блін, ну не можу я стрімити і не матюкатися, хоча я навіть не стрімлю. О, мені здається, щось від нової пошти приїхало. Що, це і все? Я сподіваюся, ми ще повернемось. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up. Це with your вони будуть classmates мене and not доганяти. fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs. Знову це ЗНО. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here.
After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Маховик часу? Ні? Here you are. Мене просто книжкою по бочці стукнуть, і я така зразу всі знання такі, хоп. Видики-диди! Видики-диди! What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning, Блін, що so that нагляди you читали. master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Коротше, мене тепер буде опікати книга. Куди ти її запхнула? Куди ти її запхнула, Thank you, жінко, Professor, обережно? but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Во-во, мене це теж хвилює. Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Показуй, Walk with me знімай and штани. we shall put it to the test. This way. Так, ага, тепер від мене знову зйобують. Я рада, що зі своєї... О! I Бачите, сидять, certainly would have підслуховують. appreciated something like the field guide when I was a student. Ладно, пішли. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Так, не плакати. Боже, як тут красиво. А можна я Ревеліо. загублюсь? Окей, Ревеліо. Це я випадково, да? Чого він The так guide повільно will give йде? you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Продовжайте в тому же духі. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Зібрати. Статуя Келпі. Келпі — це така у нас конячка, яка біля озера така вся гарна пасеться, а потім хопа, ловить когось, якусь людинку, яка до неї підходить, топить на дні озера і жрає. Так, короткий екскурс у бестіарій. Це статуя зображує Келпі, водяного демона... Ага. Найбільший Келпі, про якого колись розказувалось, це лохнеське чудовисько у Шотландії. Ну, все зрозуміло. Круто. Вон, бачите, який в нього хвіст риб'ячий, і замість копит такі лапи спереду. Коротше, це спеціальна штука, яка буде збирати наші з вами квести. А що мені робити? Enter. Куди мені клацати? Все, я зрозуміла. Сорі, я взагалі не задрот. Оце мені чомусь нагадало сцену зі Шрека, там, де на початку така книжечка, якою він підтирається. Ми відкрили нову категорію випробувань. Тут будуть з'являтися нові випробування. Поїхали. Коротше, ми будемо збирати якісь сторінки. Окей, пішли. Типу, я намагаюся прискорювати шифтом, але вона не хоче бігти, бо ця професія... Василіск, Вася. Це вхід до гостини. Йо-майо, яке воно все класне. А можна я туди ще раз зайду? Господи, і що, я здохну, якщо я піду занадто далеко? Я просто хотіла ще раз в гостину зайти. У дім свого факультету. У вітальню, блін, я згадала слово. До речі, я хочу побачити портрет Варнави Вздрюченого. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Так, оця штука може відкрити карту у будь-який час, щоб переміщатися. Як портал. М – це відкрити карту. Мені треба це записувати. Я не задрот, мені важко. Прикольно. Гогвартс розділено на дві частини. У лівому крилі у нас живуть студенти та професори. Там розположений гостинний большой зал. Окей, а вправі що?
Оберіть сходинки Гогвартсу, щоб продовжити. Ага, тут є точки з летючим порошком. Це спеціальні. Я б сказала, що це каміни, скоріше, по яким можна переміщатися. Бо точки це якось, ну, взагалі не в тему. Вони ж камінами переміщалися. Коротше, таке, не знаю. Ага, нам їх треба знаходити. Все. Ну, я зрозуміла, окей. Вернуться к карті. Мені треба вернутися к карті, я не розумію. Escape. А, до речі, дуже схожа моделька Гогвартсу є на Поттерморі, ти там теж можеш його рухати. А нафіга, а де, якщо я можу рухати його мишкою? Це я. Нехай. Я щось зробила, воно кудись пішло, а ця заставка схожа на Відьмака. Відьмака я трошки пробувала грати, хоча грала не я більше дивилася. Але я трошки в нього тикалася і, типу... Якщо хочете, він десь у Стімі є. Якщо хочете, можу спробувати пройти Відьмака. Але це буде пекло, бо я тут ледь цих статуй на етапі навчання запіздячила. Ці статуї кілька разів запіздячили мене, щоб ви розуміли, а в мене навіть не найвища складність, в мене вона середня зараз стоїть. Дуже гарні малюнки, ілюстратори. Я не знаю, скільки тут вмерло ілюстраторів, поки вони це робили. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Тобто вони нам натякають, що учні можуть так переміщатися, You can get almost anywhere in the castle. Але вже quickly в from часах, Central Hall. в час Гаррі вони не можуть так переміщатися, тому вони постійно запізнювалися, побігали сходами бідні. А тут можна Always something камінами. happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. I used to write to my parents every... That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade Я хочу as зілля. soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. А, це мені знову треба їхати за покупками. Ну, типу. Жаль, що не дається ніяких балів, типу балів порозуміння, я не знаю, балів дружби, якщо ви розпитуєте людей про там що-небудь, що їх цікавить, чи що-небудь, що мене цікавить. Коротше, дякую, професору, я знаю, що таке A lot Hogsmeade. to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that Коротше, awful на dragon поєдинку. attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Напиздюнькаємо. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of І навчила spellcasting. пиздюнькати. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Це все Very Дейнеріс. well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Хоча б тут у них пропрацьовані якось Good luck костюми. today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Книга за Yes, нами Professor. стежить. Come and find me Ота in my Візлі за classroom нами after you've стежить. attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. О, Ройл, нафіг. Ми під ковпаком, великий брат за нами стежить.
таке. Коротше, на що я хотіла побомбитися? На костюми. Отут, оцього чувака, наприклад, він хоча б якось детально промальований, пропрацьований. Бо костюми у фантастичних звірях, особливо там, не знаю, в останніх частинах, бо я їх більш свіжо пам'ятаю, це капець, них просто одягли звичайні магалівські плащі. Але ж ми знаємо, в першій частині, на самому початку Гаррі Поттера, нам кажуть, що світ маглів сколихнули такі дуже дивні зібрання людей у мантіях, ніби зараз почався маскарад, тоді, коли Гаррі переміг Волдеморта, будучи немовлям. І чарівники прямо в мантіях ходили і запускали там всякі закляття, це ще списували на салюти. Навіть Вернону там зустрічається якийсь чувак у чудернацькому капелюсі, там якомусь ліловому і так далі. А в цьому... І при тому, що чарівники дуже сильні консерви навіть у часи Гаррі Поттера. А у часи до Гаррі Поттера, коли сталися події фантастичних тварин, вони мають бути ще більш законсервованими. Тобто там реально мають бути якісь прикольні мантії, якісь там довгі, я не знаю, якісь цікаві. А на ці їбучі піджаки мене бомбить, бо хочеться реально класних костюмів, щоб було що косплеїти, а не просто, піджаки і взагалі. Так. Нам треба позвездюнькати. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon Він will говорить, lead. як дід педофіл. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, Природа I щедро believe the одарила ability you нас. possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Ну добре, показуй мені свої чари, тільки штанини. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Тобто навіть не Now, it проведеш. sounds like you've quite a day Після всього, що ahead, між нами what with було. classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Прикольно, що тут можна підслухати чужі діалоги. Блін, я хочу піти кудись нагору, подивитись на ту статую. Я можу туди піти. Ідіть ви нафіг зі своїм квестом. От що це за чувак? Дивіться. Який-небудь парацельс. Ух. О, дивіться, це кажан у колбі. Бачите на столі. Це опудало кажана. Тому що ми Бетмен. А ось обладунки. Так, чел, ти мені не подобаєшся після проходження навчання. Ну добре, пішли за тим мотильком. А, це карта не наша полетіла, ну нехай. Бля, двері не пускають, Добі заблокував платформу. Що це за херня? Скажіть мені, будь ласка, чому мені двері? Біжи, як Форест, біжи, та сука. В чому ваш прикол? A few moments later. Чому я не можу сюди зайти? Ну так, я гублюся по життю, я гублюся трошки у місті, де я виросла. А, мені треба було в ці двері, от і все, а захотілося в ту галерею. О, з ноги, молодець, люба моя, треба з ноги. Давайте підійдемо до цього чувака, він щось каже.
Щось прибухує. Йой. Чел, тобі погано. Давай я допоможу. Та ну, не крутися, дай я тебе припишу, щоб ти вже цей не мучився. Так, ну коротше, чувачки тут кастують і пробують всякі незрозумілі штуки. О, привіт, привіт. Привіт, стій. Ну добре. Зі мною заговорило коміння. Здається, вона теж, поки я відвернулася, спробувала якісь там цукерки. Ух, хтось тут не піроманив, який дим стоїть, туман чи що. Подивіться, який класний барельєф з гіпогрификом. Так. Моє навчання в дизайнерській шаразі хоч на щось вплинуло. Я тепер знаю таке слово, як барельєф. Зацініть, який великий кістяк якогось птаха магічного. Це знаєте що? А я можу його роз'їбати? Це, коротше, ота штука, яка дуже хотіла зробити дітей з Яковом, другом Ньюта Скамандера у «Фантастичних звірях». Не пам'ятаю, в якій частині. Чому я не можу його розбити? Можу! Оце ми накапостили. Прикольно. Ну що, давайте почнемо завдання. Вау. Це кабінет, де ще Ремус виходив так. І Локонс. Ой-ой, довбойо. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Вона мені подобається, вона теж біч. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? Pruitt! One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Прадідусь якийсь пра-пра-пра Моллі Візлі. Йой, я ненавиджу цю штуку. В нас вийшло, я не знаю як. Воно якось дуже дивно в мене йде. Левіоса, а не левіоса. Обладунок. Теж типу, але дерев'яний. Треба його відпустити. Levioso. Good. Now, the basic cast. Well done. Клас. У нас все вийшло. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. Ці відсилки це все. Спеціально їм стіл зробили, розумієте, як у другій частині. Дойний клуб. Protego. That complicates things. Levioso. Lucky. Nothing lucky about it. This can't be your first duel. Let's just say I'm... If only all of my students were this adept. І що? Все? Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, Я навчу but всіх battling овадити. dark wizards, or as ever more likely, Великий брат goblins, знову за нами is a стежить. different kettle of Grindylows entirely.
Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. Sure. I shall reach out soon with additional assignments. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, Подивіться на голову цієї you залізною might be a дівою. perfect Це fit один в for a один certain маски пожирателя. exclusive, Причому unsanctioned Снейпа. dueling organization. Дуже схоже на саме снейпівську золоту маску пожирателя. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret Можеш dueling club підставити падлюка, or але sneaking я into the хочу restricted section потусуватися. of the library, you just have to be clever enough not to get Я caught. ж кажу, можу Thank you, Sebastian. підставити. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Люкана Till next time. Шамбукана знайти, якогось треба було. Я хочу маску Снейпа, віддайте. Можна тепер навіть вибудувати фан-теорію, що так як він, на відміну від того ж Люціуса, був не дуже заможний, Excellent defensive skills. то він просто попиздив цю маску з таємної кімнати, куди потім цю залізну діву переставили, щоб не травмувати бідненьких студентів. Ой, клас! А, це мені цього чувака треба знайти. F. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Фу. Просто Давайте подивимось. О, це на сам наш директор. Раптом. Ні, це якийсь інший мужик. Якийсь інший мужик, окей. Здалося. Here. Behind you. There is an open seat here. Thank you. Ти про своє обличчя? Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronen yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of Чисто charms. костюм Now, Кінгсі. this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But Ні, я хочу before на we сторінці begin, 394. can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Ти, мудачело, я тільки вступила. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Я розумію свою Now персонажку, let's а put у those інших яка textbooks відмазка? to use as the blunt Акцію не objects you можете so believe примінити. they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Ой, ні, ну ні. Я все ще не розумію, як я кастую це заклинання. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that.
Well, as you all seem to have the basics down, Краще and it is задатки, an ніж зубрьошка. exceptionally lovely day, I was Повірте мені. thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Hmm? А нам заборонили в Квідич грати. What better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Hmm? Very good! Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Ну, сука! Not to worry. Let us see this. There we go. Very good. Here we go. А чого він не хоче впасти? Let us make this a bit more interesting, shall we? А, мене і так змусять. Ясно. Чи що? Ні, ну він в неї тупо зупиняється там, де їй треба. Yes! Я на ту кнопку жму. Ну це вже підарство. Do Це not be підарство. discouraged. Watch this. А чому він? There Так we go. нечесно. Вона читер. Accio! Це підарство. Stay focused. Це підарство. Ота сучка читерить. Все. Very good, both of you. Well done. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were Донька halfway around the world вчителя. У at a нас new теж school in був a з new цим country. прикол. Ага. Тобто її ще й тягнуть. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Іди. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one Іди, has знаєш lost. куди? Of course, Professor. Соплохвостові It was a під challenging хвіст. match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. І що? Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Я дуже незадоволена. По-перше, мені Hello навіть не дали there. You're the перездати. new student, aren't you? Окей, давайте попустимо. Hello. You wanted to speak to me. Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Чочанг Hope your місцевого first day's going розлива. well. You certainly seem to hold your own in charms. Я саме така.
Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Так, перший день у Гогвартса, я вже хочу викинутись у вікно. Fatality.